Виробники метамфітаміну стають усе більш винахідливими, але шила в мішку не приховаєш, а наркотики у шафі тим паче. Саме під звичайну шафу у роздягальні замаскували вхід у лабораторію підприємливі ділки. Обшук здійснювали працівники 7-го управління департаменту протидії наркозлочинності спільно зі спецпідрозділом швидкого реагування. У законспірованій лабораторії вилучили колби різного об'єму, заповнені рідким метамфітаміном, приблизно 4 літри. Загалом також знайшли готовий до вживання порох, червоний фосфор, кристалічний йод усе для виготовлення метамфітаміну. Потужності нарколабораторії, вражаючі – близько кілограму готової продукції щотижня. Це приблизно на мільйон гривень за цінами чорного ринку. Данная лаборатория распол... была расположена на территории почти заброшенного предприятия. Проход непосредственно в помещение лаборатории был настолько законспирирован, что пришлось определить только после проведения тщательного обыска. Непосредственно вход осуществлялся через раздевалку, через один из шкафчиков, где раз... когда-то раздевались рабочие. Підпільні наркохіміки ще й такі ж механіки. Правоохоронці вилучили у злочинної групи автомобілі у розібраному стані автівки без документів, а також такі, що не відповідають